27 грудня 2012 року в концертному залі імені Людкевича Львівської обласної філармонії відбувся вишуканий та запальний театралізований вечір «Ох, ця оперета». На святі звучали арії та дуети всесвітньо відомих оперет за участю усіх солістів Львівської філармонії, Академічного камерного оркестру «Віртуози Львова» та театру кабаре «Леополіс». Автором цього проєкту є наша землячка, відома золочів'янка Лілія Коструба. Враженнями від чудового вечора з нами поділилася Лілія Коструба. Я дуже щаслива від сьогоднішнього концерту. Мені здається, що все вдалося, і прем'єра відбулася гарно, тому що весь зал сприймав кожний номер своїми аплодисментами, своїми хорошими такими, хорошим настроєм. І надіюся, що ще у нас будуть такі концерти, що ми зможемо ще показати ще щось нове. Ну, направду, враження в мене дуже хороші. Хороші від того, що зал
я зрозуміла, він давно цього чекав. Я надіюся, що у Львові буде більше таких концертів, ми зможемо дарувати людям більше якоїсь веселої музики, якоїсь радості більше давати от такий скрутний час. І ми зможемо самі тішитися від того, що чиїсь душі наповнилися цим чудовим багаттям цієї музики оперети. Я щаслива, що сьогодні приїхали із Золочу, що вони були разом зі мною, що підтримали мене. Це дуже приємно, повірте. Приємно, коли земляки приїжджають, і вони просто, ти чуєш, коли вони є тут, коли вони є поруч. І я вам дякую. Дякую, що я народилася в Золочеві, дякую, що вони мені багато дали, але ж музичну школу я закінчила в Золочеві. І я надіюся, що ми приїдемо з цією програмою і до Золочева, і Золочів зможе побачити і почути, бо воно вартує того. І я з вами.